У президента зацікавились історією кримсько-татарського народу. Заступник керівника Офісу очільника держави передав Меджлісу та кримсько-татарській громаді розсекречені архіви геноциду народу, вчиненого радянським режимом. Йдеться про депортацію кримських татар 1944 року та, зокрема, масштаби трагедії. Обидві сторони вважають зустріч позитивним кроком з налагодження відносин з кримсько-татарською громадськістю. Надалі в планах оприлюднення архівів та публікації академічних видань, аби розповісти історію кримсько-татарського народу для загалу. В цьому каталозі ви зможете ознайомитися з розсекреченими документами, які датуються 44-м роком, де є дані про те, яка кількість людей і в який спосіб піддавалися тортурам. Ми не зупинимося в своїй подальшій роботі з пошуку подібних документів, будемо їх узагальнювати, будемо зводити у історичні каталоги, доводити до вас, доводити до суспільства. Подібні документи в нас в масивах є, але те, що ми сьогодні ще отримали, вони додають такі деталізації багатьох таких ситуацій, в яких опинилися кримські татари. Це є звіти оперативно-чекістських відділів НКВД з тих територій, куди були виселені кримські татари. Це в своєму більшості документи із московських архивов, они действительно были до недавнего времени рассекречены, но самое главное не то, что они лежат мертвым камнем, так сказать, а то, что их нужно придать огласке, то есть опубликовать.